14 грудня віруючі православні відзначають пам'ять преподобного Сави Освяченого. У народі говорили, що Сава продовжує роботу Варвари, тобто заморожує озера і річки, зміцнює дорогу. В цей день не можна лаятись і працювати. Також потрібно добре себе поводити, щоб преподобний не образився. В ефірі прогноз погоди і я, його ведуча Олеся Вайнер. А які синоптичні умови підготував нам Сава, ми зараз з вами дізнаємось. Вітаю! У порівнянні з минулим днем в деяких регіонах України стане прохолодніше. Середній денний показник складатиме 7 градусів вище нуля. Опадів не буде. У деяких містах прогнозується сонячна погода. Тепер роздивимось детальніше синоптичну картину по регіонах. У центральній частині температура повітря у нічні години складатиме від мінус 1 до плюс 1 градуси, а близько півдня повітря прогріється до 5 тепла. По всьому регіону очікується мінлива хмарність. На півдні країни вночі на термометрах можна буде побачити плюс 4, плюс 9 градусів. День стане ще тепліше – 10-11 з позначкою плюс. Протягом дня небо буде ясним, лише інколи сонце буде ховатися за невеликі хмари. 18 грудня професійне свято відзначають працівники органів реєстрації актів цивільного стану. Саме вранці отримують свідоцтво про створення нової родини, народження довгоочікуваних малюків. Сюди приходять і люди, що втратили близьких, а також ті, хто зважився на розлучення. Вітаємо працівників рацію і зі святом, і бажаємо, щоб вони фіксували лише радісні події і в установі, і в повсякденному житті. Далі ми дізнаємось, яка погода буде в інших регіонах України. А у західних областях нічні години стовпчики термометрів покажуть до плюс 6 градусів, а в день на заході буде надзвичайно тепло до 12 градусів вище нуля. Мешканців Рівного увесь день чекає сонячна погода, в інших містах невеличка хмарність. На півночі більш прохолодно, ніж у центральній та західних частинах. Тут вночі та зранку від плюс 3 до плюс 4 градусів, у півдні до 7 тепла. Небо в Житомирі ясно протягом всього дня. В Сумах хмарно, але опадів не передбачається. На сході сонця не буде, невелика хмарність впродовж доби, але без опадів. У півночі середня температура плюс 5. В денний час повітря в деяких містах прогріється не більше, ніж до 8 градусів. Вітер слабкий, без поривів. 18 грудня народилося багато яскравих особистостей, серед яких відомий російський актор, клоун та директор цирку на Цвітному бульварі Юрій Нікулін. Також в цей день з'явився на світ зірково-американський кінорежисер Стівен Спілберг, голівудський красунчик Бред Піт і володарка незвичайного голосу американська поп-співачка Крістіна Агілера. І повертаємось до прогнозів. На Луганщині в нічний час очікується плюсова температура – 4-5 градусів. До обіду потепліше – до плюс 7. Хмарна погода спостерігатиметься по всій території Луганської області до самого вечора. На Донеччині продовж ночі стовпчики термометрів коливатиметься від плюс 4 до плюс 6. В день 6-7 градусів з позначкою плюс. Протягом усього дня погода в Донецьку буде похмурою, але опадів у вигляді дощу синоптики не обіцяють. Тому парасольки можна залишити вдома. У Дніпропетровській області також доволі тепло. Нічна температура не впаде нижче 2 градусів вище нуля. По обіді потепліше до 7 тепла і більше. Так, мешканцям Кривого Рогу синоптики обіцяють плюс 9 градусів. Самого ранку буде хмарно, лише ввечері небо може трохи прояснитися. І наостанок прогнози для мешканців і гостей столиці. Вночі у Києві термометри покажуть плюс 3 градуси, а ось у день вигляне сонце і повітря прогріється до 5 тепла. До вечора в українській столиці буде ясна погода, вітер слабкий, південно-західний. Ось такий прогноз обіцяють нам синоптики у середу, 18 грудня. А я сподіваюся, що цей день принесе вам лише добро і щасливі моменти. До нових зустрічей!